Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Участь у першому відкритому дитячому турнірі з футболу «Подільська весна» в Хмельницькому взяли 7 команд. Нагадаю, змагання присвятили Дню визволення міста від німецько-фашистських загарбників. За першість у них разом з нашими футболістами грали команди з Вінницької та Тернопільської областей. Футбольні баталії тривали 3 дні, золото турніру здобула тернопільська команда «Чемпіон». Його срібним призером стала місцева збірна «Новатор», а з бронзою додому поїхали хлопці з Хмельника, що на Вінниччині. Перший день турніру бачила наша знімальна група, тож подивимося, як він починався. Турнір «Подільська весна» в Хмельницькому організували для футболістів 2009-2010 років народження. Попри дитячий вік, хлопці намагаються грати по-дорослому. М'яч веде гравець під номером 5 тернопільської команди «Чемпіон» Матвій Топчанук. Без передач, взявши всю відповідальність на себе, хлопець влучає у ворота. Відібравши м'яч у суперника, вже не випускає його нападник чемпіонів Максим Ваврик. Хлопець цілить у ворота з другої спроби. Футболом він займається менше року, проте чітко знає, як грати на перемогу. Треба мотати, типу фінти робити всякі і забивати голи. З Тернополя на турнір до Хмельницького приїхали 2 команди. Їх тренер каже, привіз їх не для перемоги, а задля участі. Впевнений, у такому віці це для них головне. В такому віці ніяких ставок я ніколи не роблю. Я хочу, щоб хлопці просто краще грали від турніра до турніра, від тренування до тренування. Знає, як грати і хмельницька команда «Новатор». Ці хлопці рівняються на іспанську «Барселону». А новаторець Микита Петровський, зокрема, хоче грати, як відомий футболіст Ліонель Месі. Та спочатку, каже, треба набратися досвіду, за цим і прийшов на змагання. Щоб навчитись грати, потім вчити інших, бути тренером футболу. Хлопці з «Новатора» єдині представляють Хмельницький на пам'ятному турнірі «Подільська весна». Усі інші міські команди, кажуть організатори, від участі в ньому відмовилися. Участвує у нас 7 команд, мало бути 10 команд, але міські команди чомусь інші не прийняли участь в цьому турнірі, на жаль. З Хмельницького тільки одна «Новатор». З Тернополя приїхали, з Вінниці приїхали, з Хмельника приїхали, а якби Хмельницький дітей от проігнорували. Керівники клубів, які в нас є. У перерві між матчами футболісти поклали квіти до вічного вогню і продовжили гру. Турнір з футболу в Хмельницькому триватиме до 29 березня. У навчальних закладах області популяризуватимуть українську військово-патріотичну гру «Джура». Це комплексний захід, який включає спортивні і інтелектуальні змагання. Задля його розвитку треба працювати систематично, наголошують освітяни, протягом усього навчального року. Вона передбачає собою роботу на протязі всього навчального року в різних напрямках. Це і медична підготовка, і військова справа, стрільба, стройова підготовка, і вивчення історії рідної країни, і творчі конкурси різні. Тобто всі наші історичні дати, свята можна теж проводити в рамках цієї, включати і проводити вже як систему виховання в рамках цієї гри. Саме ідейна складова всієї гри – це якраз системна освіта протягом усього навчального року. Ніколи ви не виховаєте там ні патріота, нікого, якщо ви один раз вивезете на рік дітей там на 3 дні в районі, або хай там навіть в області на тиждень в ліс, в табір, навіть якщо самі найкращі будуть у вас програми, все відкатали добре, красиво, все добре, пташечку поставили, начебто зробили. На виході що? Сьогодні говоримо про тхеквондо ВТФ. До нашої студії завітав президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо ВТФ Сергій Пісоцький та Анастасія Горбачова, член національної збірної тхеквондо ВТФ. Вітаємо вас. Сергій Іванович, ну почнемо з того, що цього тижня наш обласний центр приймав чемпіонат, який був відбірковим на всеукраїнські змагання. Отже, розкажіть нам, кого з кадетів обрали? Ми проводили цей чемпіонат області по отбору на чемпіонат України. В этом году у наших кадетов, конечно, высокие задания, только в силу того, что чемпионат Украины, это ответственно будет отбираться
ребята на чемпионат мира и Европы в этом году, который будет проходить в сентябре месяце. Ну, я хочу сказать, что у нас уже есть лидеры, хотя ребятам от 12 до 14 лет, но уже есть имена, которые знают не только область Украины, но и мир. Да, и самое приятное, что это не один, не два спортсмена. Это говорит о том, что уже уровень хмельницкого тхэквондо повышается. Ну, а для чего проводились? В первую очередь, конечно же, мы проводим, понятно, что сейчас не так все просто в стране, поэтому для того, чтобы профинансировать первый состав сборной команды области, оплатить, естественно, выезд, проживание, питание на чемпіонат України, ребят. Отже, ви казали, вже є лідери в команді, так? Зокрема, знаємо Софія Сікорська, яка автоматично отримала путівку на чемпіонат України. Розкажіть нам, будь ласка, про неї. Знаємо, вона багаторазова чемпіонка України, призерка і чемпіонка етапів Кубку світу з тхеквондо ВТФ. Ну, Соня за останні 3 роки виграла 5 етапів Кубка міра. 4-кратна чемпіонка України, серебряний призер клубного чемпіонату Європи прошлого року. К сожалению, в этом году мы, в силу того, что очень сильно изменились правила и не были готовы к этим правилам, и не выступили так, как хотели бы на этом клубном чемпионате Европы, мы ездили в этом году. Но сейчас вернулись, кстати, вот хотел бы сказать еще и о команде Хмельницкой области. Вернулись мы с Ивано-Франковска, международный турнир, где принимали участие не только Украина, но и Словакия. Международный турнир, да? Да, международный турнир, да. Кстати, хотел бы поздравить Сергея Владимировича Чайку, который выехал и вывез. Это детская спортивная школа Юносиска Чайка. Кам'янець-Подільський, так? Кам'янець-Подільський, да. Вывез 28 ребят. Ну, просто для примера, 110 спортсменов выставил Ивано-Франковск. И 28 ребят заняли первое командное место. Это клуб и ДЮСШ «Юность», как раз Сергей Владимирович, под руководством Сергея Владимировича. И наших тренеров Димы и Фірвашенка Віктора, да, они заняли первое командное место на этих кадетских соревнованиях. Отже, вже в квітні будемо чекати від наших кадетів перемог. Анастасія, ти в нас виступаєш в категорії дорослі. Розкажи, будь ласка, які змагання цього року на тебе чекають? Цього року ми готуємося до етапів Кубку світу та чемпіонату України і командний чемпіонат України. Знаємо, ти в нас номер один в складі національної збірної. Як довго до цього йшла? Взагалі, чому обрала саме тхеквондо ВТФ? Як все починалося? Ну, в дитинстві захотілося займатися чимось особливим і вирішили батьки віддати на тхеквондо. І почала потрошки займатися. І так от перейшло в більш професіональний вид діяльності. Вже постійно, серйозно займаємося, кожен день тренуємося. Вже скільки років в цьому спорті? 10 років. Вже так. Великий термін, так? Mm-hmm. Багато перемог. Сергій Іванович, розкажіть, наскільки взагалі тхеквондо в нас розвинено в області і в яких районах найбільше? Ну, хотів би підвести ітоги 2016 року. Хмельницька область зайняла общекомандне не своїй групі городів, а все українське общекомандне 4-е командне місце. Впереді тільки Киев, Харьков и Днепропетровск. Мы завоевали 5800 баллов. 11 спортсменов вошли в национальную сборную команду Украины. Приятно отметить, что в конце года, кстати, второе командное место на чемпионате Украины среди взрослых, это 2016 год, на чемпионате Украины среди детских спортивных школ с дюшор всеукраинских. Первое командное место заняла ДЮСШ «Юность». Второе командное место заняла детская спортивная школа номер 3 города Хмельницка. Я думаю, что это говорит само за себя, какой уровень сейчас нашего тхэквондо и какие результаты и перспективы на будущее. Такі вагомі результати, так? Да. Якщо подивитися загалом в області, то тхеквондо популярніше більше серед хлопців чи серед дівчат? Хто має більші здобутки сьогодні? Ну, на данный момент, вы знаете, вот мы, проводя чемпионат области несколько дней назад, ну и всегда мы в федерации приняли решение, и у нас уже традиция, все ребята, которые заходят в национальную сборную команду Украины, мы покупаем костюмы олимпийской сборной команды, в силу того, что в стране сейчас
сожалению, проблема. Как раз вот эти костюмы мы выдали нашим членам национальной сборной команды. И что удивительно, что, ну я скажу, понятно, не все были ребята, но в этом году девочки, у нас девочек больше национальной сборной команды, чем ребят. Девчата роблять успехи, да, так? Да, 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 так оно как-то складывается, да. Несколько лет назад было по-другому, наоборот, были намного сильнее ребята. Ну, это время, это... Всі почергово, так? Да, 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 конечно. Анастасія, розкажи, будь ласка, вже було в тебе багато змагань, можливо, є такі, які запам'яталися найбільше, і чим саме? У мене було вже досить дуже багато змагань, і всі по-своєму запам'ятовуються, є свої нюанси, особливості, дуже багато суперниць. Чому взагалі необхідно їздити на змагання, на твою думку? Що це в першу чергу для тебе? Для мене це, щоб розвиватися, не стояти на місці, подорожувати також, побачити світ, знайомитися з новими людьми і в саму першу чергу удосконалювати свої спортивні майстерності. Чого хочеш досягти в цьому спорті? Ну, як любий спортсмен, всі хочуть досягти найбільших висот, поїхати на Олімпійські ігри і виграти там. Як думаєш, скільки тобі часу для цього знадобиться? Чи на майбутнє так не заглядаєш? Так, да, на майбутнє не заглядаю. Не будемо робити прогнозів, так? Угу. Сергій Іванович, розкажіть нам, яке завдання номер один цього року в наших тхеквондистів? Ну, перше, це зараз от вже готується національна збірна команда серед молоді. І в составі цієї команди вони зараз будуть виїжджати на чемпіонат Європи. Любава Ільчик, тренер Сергій Володимирович Чайка, будуть виїжджати в Болгарію. Для кадетов это чемпионат мира и Европы. Взрослые в этом году, вот у Насти должен был быть чемпионат мира, но позвонил нам главный тренер сборной команды и сказал, что $1500 тогда спортсмен едет. Это не касается не только Хмельницкой области, а, к сожалению, многих областей Украины и спортсменов. Ну, все зависит, наверное, от того, что происходит в стране. Мы не... Настя знает об этом, я уже говорил, поэтому если мы найдем, Настя поедет. Понимаете, что это не малая сумма. Вот. Еще в этом году чемпионат, я думаю, что Европы среди юниоров, и у нас очень сильные юниоры, ребята. Я думаю, что тоже в составе национальной сборной команды Украины ни один, ни два юниора, не хочу называть фамилии, будут выступать и защищать цвета Украины и нашей Хмельницкой области на чемпионат Европы среди юниоров однозначно. Тобто багато стартів, багато планів. Ми вам дякуємо і бажаємо всього найкращого. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Спасибо, спасибо. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо ВТФ Сергій Пісоцький та член збірної команди України з тхеквондо ВТФ Анастасія Горбачова. Зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!